Щороку спортивний клуб «Білий вітер» проводить змагання з капоейри між своїми вихованцями. Цей бойовий вид мистецтва досить популярний у Чернігові. В цьому році змагались більше 120 учасників. В основному це дітлахи. Сьогодні ми проводимо традиційний турнір по капоейрі. Це чемпіонат спортивного клубу «Білий вітер». Проводимо ежегодно два турніри на протязі вже з 2009 року. Тобто вже традиционный турнир. Сегодня у нас 128 участников, в основном дети, ну и взрослые, это чемпионат. Змагання з капоейри більш схожі на шоу, адже це повністю безконтактний вид бойових мистецтв. Тут оцінюють не влучність ударів, а техніку, майстерність та почуття ритму. Як кажуть батьки, для дітей це найбільш безпечний вид спорту. У меня сын Михаил занимается уже 4 года, 5, почти 5 лет. КПР нравится тем, что здесь соединяется и акробатика, и танцы, и музыка, и единоборство. И, конечно, большой плюс, как для меня, то, что это не агрессивный вид спорта. Хотя здесь учат, как защищаться, как отстоять свою точку зрения. Вот, ну и ребенок физически занимается и становится мужчиной. Очень, во-первых, интересный вид спорта, музыкальный и дисциплинированный. Нам очень нравятся тренера, сам подход, и мы можем тренироваться хоть каждый день. Пляж, купаемся, тренируемся. Дітлахи і самі в захваті від такого виду фізичної діяльності. Звісно, найбільшим досягненням для них – це навчитися виконувати акробатичні трюки. За що тобі подобається капоєра? Ну, за те, що там акробатика є, все таке. Там є уклони, зарядка, на мишці все, прес. Капоєра – це частина моєї життя. Навчитися робити флях. А ще які трюки вмієш? Колесо на одной руке, восход. Мне нравится, потому что тренируешь спокойно и много хороших детей, с которыми можно хорошо потренироваться. Тренировки всегда веселые и интересные. Існує багато різновидів капоейри, але у Чернігові розвивається спортивний напрямок цього бойового мистецтва. Зараз в Україні подібних чемпіонатів майже не відбувається. У нас виїзні соревнования зараз не проводяться, їздимо крайне рідко, тому що на Україні у нас конкуренції нету, а їхати куди за границю треба великі гроші, тому їздимо дуже рідко. Як і у будь-якому неолімпійському виді спорту, для закордонних виїздів на змагання не вистачає фінансування. Але не залишаються осторонь розвитку цього виду спорту громадські організації. Наші громадські активи, це українські громадські активи України, вони є членами нашої організації. Тому ми дружно працюємо, дружно займаємося. Мені подобається цей клуб, який фанатики тут і спеціалісти. А це КПР – дуже красивий вид спорту. Дітки здорові фізично. Умственно развиваются, потому мы дружим и поддерживаем друг друга.